Проектор «Утікач» Петро Мельник переписав частину майна на дружину, з якою розлучається. Це підтвердив старший прокурор відділу процесуального керівництва Генпрокуратури Сергій Овчаренко. Та тільки все нажите екс-керівником Національного університету податкової служби нині під арештом. Тож адвокат підозрюваного визволятиме половину, що належить дружині утікача, з якою екс-ректор зі слів правника зберіг гарні стосунки. Нині Петро Мельник, котрому закидають хабарництво в розшуку після того, як зник з-під домашнього арешту, позбувшись електронного браслета. Міліціонерам, що прогавили, Мельника загрожує до 5 років тюрми.